І з гордістю можу сказати, чим вже тут. Іди туди. Скептики та критики завжди існують. Чудово, сьогодні колишній партнер та друг Кейна Деніел Брайан отримав травму під час поєдинку з Ренді Ортоном. Як ми розуміємо, Деніел і досі проходить обстеження, підозрюючи у нього ураження нервової системи. Сподіваємося, що ви почуєте новини. Подивіться на агресію Кейна. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. Мы с вами, давай мы дотеку, чуваком. Будем с комп'ютерами бити, а тільки тут. І буде дискавікація. А немає дискавікації. Нема слаб. Я хочу дотику. Ой, мене луплять. Хай луплять. Чудово було. Вони не можуть на линзу залізти, а я можу. Наш шанс. Держи супербомбу. Дайте мені залізти хоч. Дайте мені залізти. Віка, то залазь, дивися. Ось так і треба тобі. Ну, слава. Хорошо, хорошо, хорошо. На тобі, на.